З Дмитром Згерським попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі 6 березня. Дмитро з початку повномасштабної війни добровільно став на захист України, каже його дружина Ірина. Сміливий, коханий, ніжний, добрий. І який? Саме найкращий, який він. Батько Дмитра Генріх розповів, що син цікавився літературою, коли вчився у ліцеї номер 25. Після школи навчався в училищі, згодом працював слюсаром з ремонту автомобілів. Він був послухняний, він був дуже рішительний був. Він дуже вчився добре. За преснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Димитрія, за спокій блажену пам'яті Господу помолимось. Приємний був, завжди усміхався, завжди здоровився з усіма. По імені, отчеству він всіх називав. Дмитро Згерський загинув 18 лютого на Донбасі. Захиснику виповнилося 38 років. У Дмитра залишилася дружина та дві доньки. Шостого березня також прощалися із житомирянином Олександром Костецьким, який служив в одній із піхотних бригад Збройних сил України. Галина Костецька, мати загиблого, каже, що син пішов захищати свій дім і свою землю, і дуже любив її та своїх трьох сестер. Дуже гарний, дуже хороший. Хороший дитина. Іменин. Любив нас. Ну, що сказати, дитина, як дитина, що міг зробити, то допомагав. Був там на війні, теж допомагав мені, чим міг. Він казав, мама, береш у хвост, їж, бере, тебе не вбіжає. Прекрасна людина. Матері дуже допомагав, я з його матір'ю всю жизнь дружини. Чуткі дуже. Коли треба було, нічого ніколи не відказав. Навчався Олександр у 16-й школі, потім закінчив училище номер 6. Після служби в армії працював зварювальником, каже колега Анатолій. Олександр був чуйною, добродушною людиною. Він був моїм співробітників. Ну, співробітником. Ображатися на нього немає нічого. Дуже поважна людина була. Працював у нас на підприємстві. Золота людина, спокійний, добрий, хороший хлопець. Дуже жалко, дуже переживаємо за це. За відпущення гріхів блаженні пам'яті спочило Господу, помолимось. Ми дружили з ним років 17. Був дуже добрий, як товариш, як друг. Ніколи ні в чому не відказував, не мовляв. Скільки його просиш, не завжди. Завжди було ще про що поговорити з ним. І так, звісно, жалко хлопець, ще міг би саме в силі був. Загинув Олександр Костецький 20 лютого на Донбасі. У чоловіка залишилося мама та три сестри.